те, що народжується у полум'ї. Сира глина, гончарний круг і глазур. Нехитрі компоненти, з яких віками в Україні складається цілий промисел – гончарство. Важко сказати, коли людина здогадалася вперше поєднати докупи дві стихії – вогонь і землю. Однак відомо, що кераміку на наших землях виготовляли ще задовго до Різдва Христового. Перші вироби були не надто гарними і з'являлися на світ суто з практичних міркувань. Це був посуд, у якому люди готували їсти. З віками гончарство вдосконалювалося. З'явилися нові форми, кольори і техніки. Скажімо, уже легендарною є косівська кераміка, що відрізняється від конкурентів переважанням зеленої барви і розписом. На кожному глечику, горнятку чи тарілці ви обов'язково знайдете коней, людей у капелюхах чи пастухів з вівцями. Натомість докорінно іншими є вироби майстрів із Гаваретчини, маленького села на території Львівщини, яке стало відомим на весь світ. Там виготовляють унікальну чорнодимну кераміку. Ефекту досягають просто. Наприкінці у піч підсипають землю. Вона не дає доступу кисню, і розжарена поверхня глечиків легко вбирає киптяву. Випалена кераміка має не чорний, а ледь сріблястий відтінок. А ще вона міцна, довговічна та дзвінка. Тож, якщо ви любите ексклюзивні речі, придбайте у гончарів кілька тарілок чи горняток. Це буде найкращим капіталовкладенням.